8 на годиннику. Ви дивитесь новини на Яволині. У студії Надія Панасюк. Вітаю. У ставку біля села Башлики Ківерцівського району загинула риба. Про це Суспільному розповів місцевий житель Володимир Гламазда. Тамтешні ставки є в оренді підприємства «Цуманьриба». Місцеві викликали поліцію та екоінспекцію. Більше розповість Оксана Кот. Півдні на березі водойми у селі Башлики зібралися селяни. Місцевий житель Володимир Гламазда розповів про те, що у ставку загинула риба, дізнався о 6 ранку. У зв'язку з тим, що без ніяких дозволів на водокористування здійснили, на нашу думку, несанкціонований скид води дуже швидко, і риба залягла, і замор риби стався. Щука, дика, аборигенна риба, карасі, плотва, всі карпи, окуні, всі. Вся риба лежить. Тамтешні стави у користуванні ДЗОВ «Цуманьриба». Орендарка Людмила Попик ситуацію прокоментувала так. Почали сьогодні ловити рибу. Приїхали, дивіться, діти лізуть в воду, мотлушать, риба йде на мул. Не можна ловити. От дивіться, вже не дитина, взрослий чоловік бере подсака і бовтає, щоб ми не зловили риби. І каже, зараз ви від'їдете, ви тут нічого риби не візьмете. Ми всю рибу заберемо. Вони за ціле літо її виловили вже всю. Це не можна, це є, щоб мішати господарські діяльності. Ми самі знаємо, що ми собі вороги, нові дічні карасі малесенькі, щука. Вони дуже такі примхлива риба. Низький міст кисню. Через що і стали спускати рано, бо побачили, що є відходи карася, плотви, десь. Через то його й треба було спустити. На місце події приїхав інспектор Ківерцівського відділу поліції Валерій Лук'янчук. Каже, до ставків його викликала орендарка. Коли ми приїхали на місце події, побачили достатню кількість місцевих жителів, як дорослого населення, так і неповнолітніх, які стоять от на березі і заходять в водойму. Були опитані дві сторони конфлікту і приймемо якесь рішення правомірне. На рахунок мору риби будемо розбиратися в подальшому, бо на даний час неможливо чітко сказати причину цього. Скільки риби загинуло і причину мору у ставках села Башлики з'ясовує екоінспекція, розповів телефоном заступник керівника обласного управління екології та природних ресурсів Сергій Шеремета. Про це розповімо у наступних випусках новин. Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. У Луцьку проведуть ремонт бази для підготовки особового складу пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник управління Володимир Грушовінчук. Каже, реконструювати приміщення для підготовки рятувальники мають на вулиці Тарасова, що в обласному центрі. Роботи передбачені в рамках проекту «Ефективна координація рятувальних заходів в Острілецько-Сідлецькому субрегіоні та Волинській області в рамках програми транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020. Загальна вартість проєкту 1 мільйон 830 тисяч євро. З української сторони це 741 тисяча євро. За рахунок цих коштів українська сторона придбає 13 компресорів, 60 апаратів на стислому повітрі, 2 автомобіля, димокамеру для тренування рятувальників в задимленому середовищі. Тобто мета проєкту дуже важлива для підвищення боєготовності рятувальних підрозділів і особового складу Волинської області. Ми вже придбали 60 апаратів на стисному повітрі, українська сторона, ми вже почали тісно співпрацювати, об'явили тендера на придбання компресорів і також тендера на ремонт, приведення бази для підготовки наших рятувальників. Найважніше, бо потрапляє страж пожежна. Насамперед йдеться про закупівлю пожежного обладнання, але найважливішим є тут два пожежних автомобілі. Я вважаю, що це найважливіше, щоб забезпечити людям безпеку, адже ми маємо гарантувати суспільству, мешканцям, безпеку їхнього життя, їхнього майна. Власне, цьому присвячений цей проект. Зі слів начальника управління ДСНС України в області Володимира Грушовінчука, проект розрахований на 2 роки.
Продовжуємо випуск. Найгарніший чоловік України з інвалідністю на візку мешкає на Волині. Цього року цей титул у конкурсі «Мужність без обмежень» здобув 27-річний Володимир Склянчук. Каже, через соцмережі зареєструвався на участь у всеукраїнських змаганнях і потрапив до Краматорська Донецької області. Про конкурс краси серед чоловіків на візку Володимиру розповіла подруга. Перемогу він виборов з-поміж 10 учасників. Також хлопець став кращим у номінації «Містер Харизма». Звичайно, це приємно перемогти, перше місце взяти, тим більше. Але щоб геть такої ейфорії чи там гордовитості, ну, не було. Ну, можливо, десь і я собі цього не дозволяв. Старався себе так трошки в руках тримати, щоб сильно не бути на емоціях. Зі слів мами, Володимир отримав інвалідність після дорожньо-транспортної пригоди. То, що сталося, ну, нормально він переносить. Без униння, без тяготи. Так, слава Богу. А мені хотілося, щоб він, звісно, став на ноги, щоб сам собі раду давав. Більше про участь у конкурсі та життя хлопця ми розповімо у наступних випусках новин. Це вся інформація. Я дякую вам за увагу і за чудового ранку. Зустрінемось за півгодини у черговому випуску новин.